Галина та Богдан Когути у вишиванках, які жінка вишила своїми руками. Вони готуються відсвяткувати залізне весілля. Виростали ми разом по сусідству через дві хати. Батьки наші загинули на війні. Він роботящий і красивий був хлопець вон на фотографії. Хоча хлопців було повно, але все думала про свого коханого Богданка, чекала його з армії, він мені писав. Були дівчата, але в мене серце пропадало до неї. Доля якась така була. Галина Когут ділиться секретом міцних стосунків. Недостойна людина повинна жити по-християнськи, вміти прощати, вміти дякувати за все, зберегти ту любов, коли любиш одне другого. За 65 років подружнього життя пережили чимало труднощів, розповідає Галина Когут. Цього року обоє захворіли на COVID-19. Дякуючи Богові і нашій донечці, вона нас так вже доглядала, вона нам так що носила. Всякі вітаміни, всякі уколи, капельниці, все. І нас підняла. Донька подружжя Когутів Ганна Пелешок працює на швидкій. Каже, чому захворіли батьки, не знає, адже з дому майже не виходять. Розповідає, щоб видужати, знадобився майже місяць. Лікувала своїх батьків вдома. Мати була середньої важкості, а батька була важка. Батько був дуже важкий. Він навіть не піднімався з ліжка. Використовувала як нетрадиційну, так і традиційну медицину своїм батькам. Давали все. І медикаменти, і біологічно-активні добавки, і вітамінні комплекси. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.